вами програма «Акцент» і я, Наталія Семенченко, вітаю вас. А увагу акцентуємо лише на головному. Отже, податок на життя у вигляді тарифів на комуналку продовжує зростати. З яких причин це відбувається і як виживати громадянам України, з'ясовуємо із нашими гостями. Сьогодні в студії народний депутат опозиційна платформа «За життя» Олександр Качний. Добрий. Вітаю. І народний депутат «Слуга народу» Андрій Герус. Шановні гості, я вас вітаю і зразу ж хочу сказати, що тарифи – найулюбленіша тема усіх політичних сил, яку активно використовували у своїх виборчих програмах майже всі, ну, крім «Солідарності» та «Голосу». Мабуть, хлопці щось знали, тому я прошу вас… У нас не дуже довгий хронометраж. Я прошу вас уникати політичного піару, говорити коротко і по суті. І зразу ж перше питання. Андрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, об'єктивно, чому тарифи зростають? Об'єктивно, зростання тарифів пов'язане з декількома факторами. Перший фактор – це ринкова ціна на енергоресурси на ринках, ну, зокрема, на європейських ринках. Да? Там існує конкуренція, там немає українських олігархів, українських монополій. І ми бачимо, що у світі існує зростання цін на газ, так само цін на електроенергію, на жаль, так само цін на нафту. Ціни на нафту тягнуть за собою далі ціни на нафтопродукти. Це перше. І другий фактор – це як відбувається державне регулювання. Тому що нам тут, коли ми говоримо про зростання, потрібно все-таки не забувати, що у нас були прийняті рішення, які привели і до зниження. Ті от 6,99 ціна газу, яка в нас діє з січня місяця. Тому два фактори. Перше – це ринкова ситуація, і друге – це яким чином відбувається державне регулювання. Десь воно є, десь його немає, десь воно в більшій степені, десь в меншій степені. Так, все ж таки проблеми у державному регулюванні чи у монополіях більші? От вчора було, наприклад, щодо державного регулювання та законотворчості, невдале голосування за повернення пільгових 100 кВт. Чому не проголосували за, як ви вважаєте, Олександре? Давайте вернемся к вашему вопросу, который вы задали Андрею. Я бы хотел бы быстро на него ответить. Ведь два фактора, которых он назвал, рынок и повышение цен на рынках, это два фактора, которые нам навязали, потому что мы сами являемся производителем электроэнергии и можем ее экспортировать. Второе, у нас есть своя добыча газа, которая позволяет нам перекрыть практически все потребности населения. И выстачить власную добычу. У нас есть возможность покупать дешевый российский газ, смешивать с нашим и получать ту цену, которую мы получали раньше. Поэтому то, что они сейчас нам навязывают, это европейцы им говорят, делайте так, они так делают. Для того, чтобы был якобы рынок, который, смотрите, самая бедная страна в Европе, Украина, а нам говорят, вы покупаете по рыночной цене электроэнергию у самих же себя. То есть произвели, добыли газ, который стоит там условно $120 для украинца. И мы его покупаем, за, правильно сказал Андрей, за 6999, это почти $300, ну 250, там почти $300. Поэтому говорить о том, что это рынок, и еще какие-то слова умные придумывать, украинец прекрасно понимает, что мы в состоянии дать возможность зарабатывать, вернее, добывать дешевый газ, давать его потребителю и смешивать его для юридических лиц, для нашей промышленности, чтобы она была конкурентоспособна. Доброе. И обратите внимание, вот Андрею сейчас сколько, 39 лет? А мы сейчас опустились по уровню производства электроэнергии на 49 лет назад, на 72 год. То есть такого падения производства электроэнергии нет ни в одной стране мира, ни в одной. Поэтому если мы говорим о том, что сейчас происходит, то смотрите, они повысили только за последний год, это новая власть, на 8,2% стоимость тепловой энергии. На 4% подняли гидроэлектростанции цену. И на где-то приблизительно 6,5 упала цена на, вернее, поднялась цена на. Добре, я не просто можна, нужно, я б сказала, але я трошки під... Я просто хочу сказати, саме до цього, власне, якщо вже прозвучала фраза, європейці сказали, ви кого мали на увазі, МВФ? Скажіть, будь ласка, це додаткове питання до того, що сказав зараз пан Олександр. Це одна з вимог МВФ, щоб підвищували комунал? Це ви запитаєте пана Олександра, що він мав на увазі?
Я хочу звернути увагу на правила, які ви задали. Ви сказали, без політичного піару, коротко і по суті. Ви задали питання про 100 кВт-годин, про голосування. Хоч слово відповідь ви почули про 100 кВт-годин, про голосування вчорашнє. А ви утрималися, власне, вчора на голосуванні. Так, ми говоримо, зараз ми про це поговоримо. Ви вас не смущає, що ви не отримали відповідь на своє запитання? А отримали мені хвилю. Було цікаво почути... А тепер я дам відповідь про 100 кВт-годин. Будь ласка. Постанова, яка вчора голосувалася, це ж не документ прямої дії. Тому що парламент не встановлює тарифи, і навіть були вже колись прецеденти, що парламент встановлював певні тарифи, це потім було визнано неконституційним. Це займається уряд, і тарифи на електроенергію, в тому числі перший 100 кВт-годин, це постанова уряду, так звана постанова про покладання спеціальних обов'язків. Ми, як парламент, можемо заявляти свою позицію і вказувати, де рішення потребують якихось коректувань, де виправлень, де рішення дискусійні. 28 січня була в українському парламенті проголосована постанова, де були 28 січня, де були автори із всіх фракцій депутатських груп. І, по-моєму, з ОПЗЖ також не було. Були. Можливо, не було, але зі всіх інших були. І цією постановою ми вказали на проблематику, в тому числі і стосовно електроенергії. Більше того, в рамках реакції на цю постанову уряд подав оперативно законопроект, яким виділив 1,4 мільярда гривень для тих, в кого є електроопалення, для того, щоб в людей не зросли платіжки від дорожчої електроенергії. А також для сімейних будинків, для дитячих будинків сімейного типу і для багатодітних сімей. Ті 1,4 мільярди пішли, і їм було компенсовано для того, щоб в них не відбулося зростання платіжки. І тоді 313 депутатів проголосували за, і впевнений, що депутати ОПЗЖ також голосували за. Тобто ми прийняли тоді постанову, і на цю постанову пішла реакція. Одне рішення, друге, третє. Будемо далі там виносити четверте, п'яте. А дублювати по десятки років? Ми не голосували за ту постанову. Почему? Потому что, первое, мы требовали, чтобы оставили тот льготный тариф, который был до этого, то это же стимулирует экономию. То есть меньше 100 кВт потребляешь, у тебя 90 копеек. А они ввели для всех рубль, гривна 68. Дальше мы говорили, что будинки семейного типа и те дома, у которых нет газового постачания, у которых вынуждены на электричестве сидеть, мы просили оставить тоже 90 копеек, как это было до этого. Второе, мы говорили о том, что та приграничная зона, в которой нет газа, там не может быть сейчас газа. Второе, они не могут даже дровами запастись, потому что все леса заминированы. Просили снизить им тариф на 30%. Тоже не сделали. А вот этот 1,4 млрд, который они выделяют субвенциями, он перекрывается целыми рядами проблем на местах. Поэтому зачем нужно выделять субвенцию, если мы можем дать льготный тариф, как это было раньше? Вот о чем идет речь. Вы вчера утрималися, я правду сказала? Ви правду сказали, тому що я проголосував 28 січня за відповідну постанову. Постанови Верховної Ради по змісту, вони практично аналогічні. І ця звернутися до Кабінету міністрів, і ця там, вказати Кабінету міністрів, рекомендувати Кабінету міністрів. Я не бачу сенсу, коли ми... Я хочу дати просто таке конкретне питання. Ви кажете про те, що ви там щось зменшили, але я вам просто хочу наголосити реальні цифри. Це щодо пониження тарифів цієї зими, принаймні за наказом президенту. Головне не тариф, як з'ясовується, головне це платіжка і сукупна платіжка. Це за даними Держкомстату, у вас за тільки три місяці цього року зросла на 26,3 мільярди гривень. Тобто ви зменшуєте, але сума грошей, сплачених за комуналку українцями, збільшується. Ну, я не знаю, може ви зараз поясните? Платіжка не може вирости на 26 мільярдів гривень. Я вам кажу про дані Держкомстату. Ви точніше процитуйте. Платіжка на 26 мільярдів не може вирости. Платіжка тому складає, що тут за грудень, відповідно, збір з минулим роком. Збір платежів. Усіх. Відповідно, порівняльна характеристика, це дуже просто зрозуміло, робиться. Зрозуміло. Збір платежів і платіжка – це різні речі. Збір платежів, я поясню, чому він, мабуть, знизився якраз. Не виріс, а знизився збір платежів, впав. Ні. Більша кількість неплатежів стала. Ні? Ну, ви знаєте, я... Поясніть, що ви маєте на увазі, просто не до кінця розумію. Решите, я тут два слова буквально. Смотрите, у вас яка зараз ситуація произошла? На 7,7 миллиарда только за этот, за этот сезон увеличились долги по коммуналке. И вы должны тоже дать оценку этому, что, вот смотрите, только по теплу 63%, по газу 63%,
Это только за этот, на 63% увеличился долг. Только за этих 3 месяца. Правильно. Если борг увеличился, значит, зменшилося... Это значит, люди не могут платить, а вы все равно им даете платежи. Тарифы неподъемные. Правильно. И не голосуете за постанову вчера. Ця постанова, на жаль, ніяк на цю ситуацію не впливала. Ну, вам сказав начальник не голосувати, ви не голосуєте. Ні, я сам а для нас говорю, народ говорить, ми говоримо, люди говорять, проголосуйте, давайте, пожалуйста, ми голосуємо. Про платежі і не платежі. Значить, нарахування. Як ви знаєте, за поточний місяць відбувається нарахування. Наприклад, зараз от є квітень, за квітень відбувається нарахування, і десь до 15 травня відбуваються платежі в середньому за електроенергію, за тепло, за газ. Зрозуміло, що на початку пального сезону не було особливих нарахувань за газ і за тепло, тому що в жовтні і вересні було тепло. Потім взимку пішли нарахування. Січень більше, тому що холодно, більше споживання енергоресурсів, лютий і так далі. Відповідно, дані тепер, які беруться, наприклад, станом на 1 березня, а я думаю, що у вас, скоріш за все, дані станом на 1 березня, вони говорять, що нарахування за лютий відбулися, а фактичні платежі ще не відбулися. Тому що фактичні платежі відбуваються протягом березня. І звичайно, що... Так за декабрь у вас які довги? І звичайно, що... За декабрь які довги оскільки в лютому споживання було досить велике, то відображаються неплатежі. І це кожен рік повторюється. І ці неплатежі десь приблизно до травня-червня, вони якби нівелюються, тому що протягом декілька місяців... Як вони нівелюються? Так нівелюються, що... Повністю. Що люди те, що спожили в січні-лютому, вони протягом березня, квітня, травня зазвичай оплачують. Це повторюється з року в рік. Така ситуація. Так, зрозуміло. Але при цьому борги ростуть. Вже 82 мільярди гривень. І якщо навіть щось сплачувати будуть, цей борг буде зростати і надалі. Чому? Якщо будуть сплачувати, то борг не буде зростати? Ні. Ну... Дивіться, він залишається, він не сплачується повністю. Ну, смотрите, все це вже... неможливо сплатити взагалі. І, до речі, зразу питання, як ви думаєте, всі будуть виходити у подальшому з цієї ситуації? Спишеться ця сума? Ну, як це буде зроблено? Страною управляють олігархи зараз. От однозначно, ті всі монополісти. Ви знаєте прекрасно ті фамілії. І от якраз вони і не дозволяють зараз опускати ціну для цього правительства на тарифи. Ну, що іменно ті владельці обленерго, владельці цілих генеруючих структур, атоменерго і все остальное, це всі люди, які зараз на цьому заробляють. И тот зеленый тариф несусветный, который они придумали и пролоббировали через Верховный Совет, который, вот представьте себе, мы платим 4 гривны все с бюджета, чтобы компенсировать этим, кто зарабатывает на этом зеленом тарифе. А нам что от этого? Слаще жить стало или что? Десяток людей обогащаются, пока люди не выйдут. И не займут улицы, по которым они ездят. Вы думаете, они никогда уважаете... ничего, смотрите, они никогда не откажутся обогащаться. Посмотрите, как заработали олигархи за этот год. Ну вот как самая бедная страна, а люди по миллиарду добавили, по 3 миллиарда добавили себе за один год долларов в свои карманы. За счет кого? За счет нас с вами. Они же не могут заработать с воздуха. Они зарабатывают за счет украинца. Поэтому все слуги, которые сидят там, голосуют за эти тарифы, голосуют за эти монополии, не работает они по навольный комитет, не работают, все делается для того, чтобы они обогащались. Вы же обратите внимание, как может, например, один из тот, кто находится на первом номере, да, например, Ринат Ахметов, за год заработал там чуть ли не 4 миллиарда долларов. Может такое быть? Нет. Новинский – 1,5 миллиарда долларов. Но... остальные все точно так же за ним вдогонку. Живаго и все остальные. То есть, ребята, ну это же украинец это смотрит в это время банкрутируют Энергоатом, НАК «Нафтогаз» показывает минус. Они издеваются, просто смотрят на нас и говорят, вот у нас рынок энергии, у нас рыночная цена. Да. Понимаете, какая интересная история? А от це розкажіть дуже слушне... олігархам, що у нас риночна ціна. Вам не заважають, Андрій, олігархи? Ви сказали тільки про державне управління. Що ви маєте на увазі? Ви сказали про ринкову ціну і про державне управління, що в нас там проблеми. Андрій скаже, можна вопрос Андрію задати? Давайте я поки що буду задавати, тому що я вам дам час. Що таке ринкова ціна? Це ціна, яка утворюється в ході конкуренції шляхом балансу попиту і пропозиції. Так. Але важливою умовою тут має бути, що на ринку існує реальна конкуренція. Тому що якщо на ринку є монополії, власниками яких є олігархи, це, звичайно, не ринкова ситуація. Тепер відповідаючи, або там, значить,
реагуючи на те, що було сказано там олігархів. Ну, ми ж хочемо вести чесну розмову якось і трошки професійно. Тому що починаємо про тарифи, про енергетику і далі говоримо, змішуємо все в одну кашу. Я прошу прощення. Значить, за що чого заробити олігархи деньги, які на енергетичному комплексі? Давайте все ж таки, пане Олександре, я прошу, давайте дамо змогу відповісти. Ви говорите популістки, тоді не говорите про мене, як про популістки. Я ж відповім. Я про факти давайте говорю. Давайте почуємо, що відповість на ваші зауваження. Значить, прізвище там Живаго, Новінський. Живаго, Новінський не мають ніякого відношення ні до енергетики, ні до тарифів. Вони в іншій сфері працюють. Вони в металургії. Там ціна на руду виросла, вони експортували і на тому заробили. Можливо, там ренту хто на руду треба підняти. Хто на ТЕЦ? Ні Новінський, ні Живаго не поставляє. Було названо, чиї фірми поставляють? Було названо три прізвища, так? Чиї фірми не поставляють? Я вас попрошу, шановні гості, давайте не переходити на прізвища. Ми вже зрозуміли, що олігархи – це проблема у даному питанні, але… Може відповісти? Так, будь ласка. Трьох прізвищ два прокоментував. Третє, Ахметов назвався, дійсно. В нього є активи в енергетиці. І дійсно, я за те, щоб якраз там не було монополія, щоб там була конкуренція. Конкуренція серед різних виробників електричної енергії. І у нас навіть імпорт був взимку, який також додавав конкуренції. І в нас ціна на оптовому ринку електроенергії якраз знизилася. В нас ще в лютому була там майже гривня 70, гривня 65. А зараз вже в нас ціна там гривня 30, гривня 40 копійок на оптовому ринку. І це також споживачі з часом це відчувають, особливо ця непобутова сфера. Тому з чим я можу погодитись? Можу погодитись з тим, що дійсно не потрібно прописувати правила, які вигідні окремим олігархам. Потрібно будувати конкуренцію. Якщо є дійсна конкуренція, конкуренція ці понад прибутки, вона їх зменшує до рівня якихось справедливих ринкових, які існують в світі, в Європі, і тоді ми маємо справедливі ціни, справедливі тарифи. З цим я абсолютно згоден. Але також не згоден з тим, що в нас все тільки підвищувалося. Якщо подивитися знов-таки на ціну газу, держава приймала кроки, і газопостачальні компанії навіть за січень заднім числом перераховували платіжки, виставляли по 6,99 після певних дій держави. І навіть там, де були приватні компанії, вони все одно йшли на зустріч і виставляли нижчі платіжки. Тому держава зі своєї сторони також робить кроки. От я скажу українцям нашим, щоб вони чітко розуміли. От у нас в 2013 году була ціна на газ 780 гривень. 780 гривень. Що змінилось в світі? Що, вискочила ціна в 10 раз? Ні. Що зробили люди, які прийшли до влади в 2014 году? Они подняли эти тарифы в 12 раз. На каком основании? Вот смотрите, в 3 раза они подняли стоимость доллара. Хорошо, нет вопросов, подняли. 2400 гривен должна стоить тогда цена на газ. А она сегодня стоит 7000 без транспортировки. И вот мы, к людям она приходит уже почти за 9000. Поэтому когда мы сейчас говорим о том, что они какой-то справедливости говорят, то мы должны, как украинцы, четко понимать. Цена на газ сегодня больше, чем 2500-3000 гривен стоить не может. Поэтому, если будет справедливая власть, будет справедливая цена. Мы выбирали президента, который обещал справедливые цены на тарифы. Он увеличил их за этот год на определенное количество. То есть у нас на 80% практически выросли за полтора года тарифы, которые он обещал снизить. Поэтому мы смотрите, что произошло за 7 лет. В 13 раз увеличились расходы людей по коммуналкам и по всему, что они тратят каждый день. И в 3 раза уменьшились доходы. Вот это что происходит сегодня за эти 7 лет. Я дякую. Я думаю, что наши телеглядачи на собі відчувають ці ціни, це підвищення. Давайте ближче трошки до людей. Так а що робити? От та сама ринкова ціна, на якій ви наголошуєте, вона, якщо вона буде дійсно ринковою, вона буде у 3 рази вищою, ніж навіть є сьогодні. І вже навіть за цими тарифами людям складно сплачувати комуналку. А що ж буде далі? Тобто, як ми будемо виходити з цієї ситуації? Нинішній тариф на електроенергію, принаймні, діє до травня місяця. Він буде збільшуватися чи ні? Як ви будете уникати, ну, я не знаю, таких кризових ситуацій? Дивіться, я, по-перше, не розумію, чому ви кажете, якщо ринкова ціна, то вона має бути 3 рази вищою. Ну, тому що вона... Я з цим не згоден. Так вона ж виросла в 3 рази, по вашій просьбі. Тут кажуть, що має бути, в майбутньому має бути 3 рази вищою. Я з цим не згоден. З 1 травня в нас планується річний контракт на газ для населення буде пропонуватися, для того, щоб протягом року була стабільна ціна. Ніякого зростання там 3 рази хорошо, не буде. По електроенергії. Я думаю, по електроенергії. Скажіть, будь ласка, є такі дані, що з наступного року може ні, бути... Ні, в цьому році буде повищення. Ні, буде, але буде 3,3 з наступного року. Тепер по електроенергії. Дійсно, ви правильно кажете, що постанова діє до кінця квітня.
це постанова уряду про покладання спеціальних обов'язків. Я думаю, що вона буде продовжена в тому чи іншому вигляді. Я думаю, що ніяких, ну, принаймні, суттєвих змін, думаю, скоріш за все, не буде. Це, звичайно, там рішення уряду. Я думаю, що десь, може, на наступному тижні ми вже будемо знати, яке воно є. Але я не прогнозую там якихось стрибківцями. Я, скоріш, думаю, що ситуація буде стабільна. Ну, смотрите, навіть ваше правительство зараз прогнозує підйом ціни на 30%. Те, що стосується зелених тарифів. Я вашу репліку почув, я знаю, теж згоден, що в нас зелені тарифи там майже 4 гривні коштують. Я думаю, що ці питання ще будуть в парламенті розглядатися, і сподіваюся, що... Ну, за півтора року що... нажились люди, нормально поки розглядаються. Я не думаю, що там особливо нажились, тому що в нас є... А ви знаєте, що люди говорять? Що навіть включають прожектора для того, щоб світили на панелі, тому що вже інтересні не від сонця, ночі вже від електричества підзаряджаються. Ми в кінці липня голосували. Тому що різниця велика. Ми в кінці липня голосували закон і відповідні тарифи знижували. Я думаю, це питання ще в парламенті так чи інакше буде поставати. Сподіваюся, що ми тоді отримаємо підтримку ОПЗЖ, тому що раніше, коли мова йшла про зниження тарифів, не дуже ОПЗЖ, м'яко кажучи, давали голоси на таке рішення. Ну, не придумуйте. Ми завжди за те, щоб понизились тарифи. Отут ми домовилися, зафіксувалися. Ну, ми це вже зняли і вам покажемо після цього голосування. А скажіть, будь ласка, пропонувалося надати доручення уряду невідкладно запровадити мораторій на один рік. Так мораторій це нічого не рішає. Нам нужно понижение цены в 3 раза сейчас. Тогда это будет реально... Вот смотрите, так что, вот мы сейчас будем просить у них остановить цены на тарифы на 1 год. Если это рынок, может быть, она будет ниже, а мы говорим, давайте установим. Вот поэтому давайте говорить о том, что мы должны в стране, в которой социально не обеспечен вообще практически каждый второй человек, нужно государству обеспечить возможность им дешевой электроэнергии. Но... И в том же и предприятиям, которые производят продукты, все для того, чтобы вода была конкурентоспособна. Так мы же объясняем как. Просто перестать дополнительно зарабатывать тем, кто сидит на этом процессе. Но... Вот смотри, еще раз повторяю. Что-то изменилось за 7 лет на рынке газа? Ничего не изменилось по ценам. Она вот так вот как движется в одной приблизительно прямой. Еще раз повторяю, 780 гривен умножьте на 3, потому что курс увеличился в 3 раза. Вот цена, 2500 должна быть сегодня цена на газ. Все остальное это их сверхприбыли, которые не делят между собой и выводят это все за границу. Вот какая сегодня проблема в Украине. Наживаются люди, потому что народ позволил им это делать и до сих пор не спрашивает с них за это. А сейчас они еще планируют подключить нашу энергетику к европейской сети, и это обязательно еще приведет к повышению тарифов. В Европе дуже часто ціни на електроенергію на оптових ринках не вищі, ніж в Україні. І буває таке, що і нижче. Ну, скажіть, яка у нас конкуренція може... У нас, скажіть, ціна на електричество по сравнению со странами Европы, на каком місці ми? Якщо ми говоримо про перший квартал цього року, то в нас дешевше, суттєво дешевше, ніж в Європі. Тому що в Європі ціна... У нас немає таких статків, як в Європі. Ви що, ми на 5-му місці? Якщо ми говоримо про перший квартал... А остальні країни ніже, ніж у нас. Якщо ми говоримо про перший квартал 21-го року... Я говорю про ціни в течение середнього цього року. 21-го чи 20-го? От прошлого року. В минулому році було по-різному. В деяких кварталах у нас було дорожче, в деяких було дешевше. Я змушена, шановні, перерватися на рекламу. Україна більше року без міністра енергетики. Фінансова ситуація на ринках газу та електроенергії катастрофічна. Борги населення астрономічні, підприємства збиткові. Ми не про все ще сказали. На кілька хвилин. Так, за час реклами ми з'ясували один такий момент. Начебто наприкінці березня запрацювала новація автоматичне списання боргів з карток боржників. Ця інформація є у мережі. Але Андрій Герус наполягає на тому, що це фейк. Я прошу зараз не витрачати час на це питання. Я просто оголосила вашу думку з цього приводу, хоча пан Качний з цим не згоден. І тому у нас залишилося останнє питання. Все ж таки, як виживати громадянам? Чи врятують субсидії? Ну, начебто це все ж таки не вихід з цієї ситуації. Чи врятують субсидії? І коли очікувати на підвищення тарифів, якщо воно все ж таки буде відбуватися? Будь ласка. Ну, по-перше, я думаю, що у нас буде певна тарифна стабільність, якщо у нас будуть річні контракти,
Тому що так ми прийшли до зими, і взимку раптом виявляється, що скрізь ціни ростуть, і в нас теж був цей стрибок цін. Якщо є річний контракт, то є стабільність на 12 місяців наперед. Це перше. Друге, субсидії все-таки, це також один із варіантів. І всі, хто мають право, потрібно подаватися на субсидії і користуватися субсидіями. По-третє, є питання енергоефективності. В Україні є фонд енергоефективності, який запрацював, і там вже сотні-сотні заявок, там вже скоро буде більше тисячі заявок. Це фонд компенсовує значну частину грошей для того, щоб люди робили енергоефективні заходи і зменшували споживання енергоресурсів. Зменшується споживання енергоресурсів, зменшуються рахунки. Добре, я вам вдячна. Олександре, тільки недовго. Дві характеристики. Перше, економічний патріотизм і професіоналізм людей, які цим займаються. У нас є Юрій Анатолійович Бойко, він отримав Героя України за те, що в 2000 році, коли був от такий же колапс, він його повністю розв'язав. І обратіть увагу, статистика говорить о чому. З 2000 по 2007 рік рост производства електроенергії, з 2009 по 2012 рост електроенергії, рост производства електроенергії і нормальна стабільна робота. Это как раз, когда он был министром энергетики в первый и второй раз. Поэтому я считаю, что у нас все есть возможности, нужно просто поменять это правительство, поменять власть. Практичные какие-то рекомендации, потому что, ну вот, пан Андрей считает, что субсидии могут допомогти. Принаймні, сподіваємося, що у громадян не будуть відбирати власне житло за ці борги з комуналки. Сьогодні ми, може, не дуже встигли все оглянути. Дивіться нас завтра із наступною темою. Ми ще не вирішили, з якою, але це буде дуже цікаво, коротко і по суті.